Блокпост поблизу селища Слов'яно-Сербськ на перетині доріг біля Смілого, що на Луганщині, вже з кілька тижнів знаходиться в оточенні бойовиків. В очікуванні наказу від вищого керівництва бійці Нацгвардії, а серед них і наші земляки з частини 3011. Бойовий пост не залишають, з позицій не відходять, незважаючи на те, що ситуація патова, а допомоги все немає. Я вмирати не хочу. Я, да, за Україну. Я буду стоять до кінця. І мої солдати теж будуть стоять до кінця. Но зачем такое делать? Зачем не усиливать нас ничем? Обіцяти неделю і нічого не делать? Об'ясніть, почему? Назар Вознюк – волонтер, член міського штабу допомоги військовослужбовцям. Всередині вересня був на місці подій і як журналіст, і як представник штабу. Обстановка дійсно плачевна. Блокпост знаходиться в бойному кольце окружного окруження. Противник превосходит по численности как живой силы, так и вооружения нас многократно. Более того, противник имеет большое количество тяжелого вооружения, начиная от танков, БМП, минометов и заканчивая градом. Декілька днів Назар і сам перебував в полоні. Згодом терористи його відпустили на умовах доведення до громадськості їхніх вимог про відведення бійців з блокпосту, який, за словами очевидця, складно відшукати на карті АТО. Тоді ж було записано емоційне телезвернення до президента, яке транслювали національні телеканали. Уважаемый Петр Алексеевич, мы обращаемся к вам с просьбой объективно оценить обстановку и принять соответствующее решение. Потому что наши украинские ребята без вашей команды не сдвинутся ни на шаг. Путем проведения переговоров, которые продолжаются уже две недели, удалось договориться с противником о неведении огня. Мы пытаемся представить вот все эти наши данные в генеральный штаб и обосновать необходимость выведения блокпоста. Потому что соотношение сил наших с противником не то, чтобы несоразмерно, а просто неадекватно. У кожного з військових своя історія служби. До одного, всупереч усім перепонам, прорвався на допомогу батько. Зараз перебуває на сході разом із сином. Командир не психує, не виганяє. Командир? Розстріляти не вгрожає. Я гражданский человек, я на своей земле, на своей. Я там, где мой сын. Где мои родные, где мои близкие, это все наша родина, это все Украина. З цього питання в адміністрації президента доповідав народний депутат України Костянтин Павлов. У міському штабі тримають постійний зв'язок з бійцями. Їх близько 400 і вони до сьогодні знаходяться на тому самому місці, оточені з усіх боків. Был период, когда каждое утро, я, как уже сказал, я начинал с разговора с одним из командиров сепаратистских подразделений. Но в одном из последних разговоров он мне уже довольно четко и однозначно дал понять, что дальше так продолжаться не может. На момент підготовки репортажу стало відомо, що сьогодні зранку ситуація загострилася, блокпост обстріляли, на щастя, жертв немає. Сам Назар, маючи військову освіту, не може зрозуміти, чому так довго бійці залишаються без допомоги. Та все ж сподівається, що проблема врешті-решт вирішиться. То, что там происходит, одновременно прекрасно и ужасно. Прекрасно то, что ребята не уйдут откуда, ни оттуда без приказа, не сдвинувшись ни на метр, ни на шаг. Не сдадут свои позиции. А ужасно то, что у них совершенно нет средств противодействия тому скоплению сил и средств противника, которое я наблюдал. Я лично был на позициях противника, многое видел, об этом докладывали в генеральный штаб, об этом докладывали высшему военному руководству. К сожалению, за две недели, даже после нашего обращения по многим телеканалам непосредственно к верховному главнокомандующему, за две недели не предпринято никаких мер для выведения блокпоста.